Бурити свердловину у селі Солопківці Ярмолинецького району розпочали 14 березня. Напередодні встановили вишку, каже 71-річний бурильник Василь Скиць, який присвятив 45 років цій роботі. За його словами, днями на глибині 101 метр дісталися підземних вод. Зараз проводять промивку свердловини. Промиємо скважину, потім будемо пускати насос. І будемо тоді знати, коли який дебіт, і все. А коли приблизно плануєте закінчити всі роботи? Десь через тиждень, я думаю, бо тут ще багато роботи. Тут ще зона санітарної охорони, тут ще павільйон, тут багато ще такої роботи, мілкі роботи. У селі є дві свердловини. Одна з них – колишня колгоспна, яка потребує відновлення. Інша – орендованого підприємця, розповідає Солопковецький сільський голова Сергій Когут. За його словами, постало питання про власну свердловину для забезпечення водою всіх жителів Солопковець. Проект на вартість 1 200 000 свердловини, але я думаю, ми дещо зекономимо, розраховуємо десь 900 тисяч вкластися. Від цієї свердловини буде понад 300 дворів забезпечено водопостачанням. По плану до 1 травня має бути закінчена повністю побудова цієї свердловини і десь до середини літа ще 5 кілометрів водогону в нашому населеному пункті. Трубопровід від свердловини у Солопківцях ведуть за кошти громади. Його вартість складає 1,5 мільйона гривень, каже Сергій Когут. Ми поставили собі завдання забезпечити водопостачанням весь населений пункт. До кінця літа ми плануємо в Солопківцях 5 кілометрів. Ну, я не знаю, якщо будуть кошти, то тоді ще одну чергу продовжимо. А взагалі нам треба десь близько 20 кілометрів водогону по селу. Ну, 7 вже є і 5 ми добудовуємо зараз. А загалом треба 20. У нас ще є над чим працювати. Ще по 5 кілометрів водогону планують провести у Стріхівцях та Углушківцях, які входять до складу ОТГ. На це виділили 3 мільйони гривень з обласного бюджету по програмі «Питна вода Хмельниччини». Леся Боровець, Дем'ян Цегольник. Новини Поділля Центр.